Чіткої організації структури і порядки в школах, у 1934 році були встановлені для всього СРСР типи загальноосвітніх шкіл: початкова школа, неповна середня школа і середня школа. Групи, на які в школах в той час поділялись школярі, почали іменуватись класами. Нульові групи, де навчались діти семирічного віку, переіменовувалися в підготовчі класи. Учні, які закінчили неповну середню школу, мали право продовжити навчання в технікумах, а ті, що закінчили середню школу, в вищих навчальних закладах. Завідуючих неповними і повними середніми школами почали іменувати директорами. У 1935 році відбувся перший в місті випуск десятикласників в середніх школах. Вкрай необхідно було терміново вирішити питання забезпечення шкіл міста району кваліфікованими педагогічними кадрами. Часто до виховання дітей допускалися люди, які не мали до педагогіки жодного відношення. Тому у 1936 році Рада Народних комісарів Союзу Радянських Соціалістичних Республік винесла постанову про порядок введення персонального звання для вчителів і призначення вчителів завідуючих і директорів шкіл від 10 квітня 1936 року. Право викладання в школах надається тільки особам, яким присвоєно звання вчителя. А особам, які закінчили педагогічні навчальні заклади без спецстажа дозволяється викладати в школі з випробувальним терміном один рік до присвоєння звання вчителя. До 1 серпня 1938 року провести атестацію на звання вчителя середньої школи і початкової школи всіх осіб, які працюють вчителями в школі. Мережа шкіл значно зросла після 1917 року. Змінився тип загальноосвітніх шкіл. Зросла кількість семирічних і середніх шкіл. Крім російських, було створено українські школи. Постійно зростала кількість учнів. Велика увага приділялася дошкільному та позашкільному вихованню. Протягом 1936 1939 років споруджено три типових приміщення для дитячих садків. В позаурочний час багато дітей продовжували заняття тільки вже за інтересами в будинку піонерів та в дитячій технічній станції. 1937 року було збудоване приміщення для дитячого садочка ясел номер 5 У 1941 році в місті працювало 10 дитячих садків. Організовувались різноманітні дитячі заклади для догляду і розваг. Дитячі садочки були трьох і чотирьох комплектні. Починаючи з 1940 року, почали організовуватись окремі групи для дітей-семирічок, в яких проводилися з дітьми спеціальні заняття. У 1936 році розпочинається будівництво будинку для дитячих ясел з цілодобового перебування дітей. В тому будинку дитячий заклад номер 1 проіснував до 1978 року та був переведений в двоповерховий будинок, який було збудовано неподалік по вулиці П'янковського, 12, нині вулиця Костельна, та переіменований в дитячий заклад номер 26 Був знищений залишок царизму Неписемність. Діти робітників і селян, службовців заповнили класи семирічних і середніх шкіл, аудиторії технікумів та вищих учбових закладів. Діти мали можливість вибирати мову російську чи українську та навчатись у відповідному навчальному закладі. Умань по праву називали студентським містом. Було відкрито ряд бібліотек, клубів, будинок Червоної армії, будинок учителя, клуб піонерів. У 1930 році почав роботу міський театр на тисячу місць. 25 квітня 1929 року в приміщенні колишнього військового собору було передано держкіно. Крім того, в Умані працював в дитячий кінотеатр та краєзнавчий музей.